Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Ерсте Заден». На оригінальній упаковці від компанії «Ерсте Заден» має бути обов'язково присутня голограма, логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва, в нашому випадку це баклажан «Ельдорадо», номер партії, кількість насіння в упаковці, країна походження, схожість даного насіння, чим оброблено, в нашому випадку це тіра, та дата пакування, котра вказана на етикетці з іншої сторони. Також з іншої сторони упаковки зазначено межі відповідальності та гарантії для покупця на декількох іноземних мовах та логотип компанії. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.